Тягне мотика? Ну да. Да? А дед забрал все Citroёна? Так, так, давай це, давай не повідати, що воно робиться. Так, подсосы. Це ж процес робочий. Ну то що? Все, ставь YouTube. Пускаю. Коли ви робили цей мотоцикл? Ну, цей мотоцикл зробили ще в 17-му році, це попав на, так сказати, обслуживання. Ну і от вирішили зняти таке відео. Тобто ви спочатку не планували робити на ньому газ? Просто... Ні, це було зроблено, як і куча наших якихось таких інтересних речей. Просто було зроблено по приколу. Ну і, як правило, цей прикол пішов в життя. Все робить, все цей. Зараз просто розрядився акумулятор і так, навісним монтажом все це. Ну, покажемо, як все це працює. Реально вложено сюди труда в реставрацію цього мотоцикла. І денег немало, но вот такий получился крутяк. Давайте начнем так, с маленького. Ну, ідея була твоя переробити його на газ? Нет, мне задали вопрос. Це реально? Да. Чи можемо? Я кажу, давайте попробуємо. Ми їм робили БРДМ, і в нас буде ще одне відео, де ми будемо переробляти БРДМ на газ. Угу. От. І от такий вопрос, чи можна? Я кажу, давайте, попробуємо. Ну ти до того стикався там чи шукав якусь інформацію в інтернеті? Ні, не шукав, бо ну, тут все якби. Просто робив так, як в принципі воно там Все, да. має бути. Да. Ну, давайте почнемо з цього. Тут якби от сідушечка має бути, ну там цей. От теж Так. як обшили Угу. сідушку, круто зробили. Угу. От стоїть балон. Так, зараз. Стоїть балон. Балон стоїть на 24 літра. Тут ось такий а-ля саквояжик. В ньому заправочний. Заправочний, ну і тут два моторедуктора. Всередині. Всередині два моторедуктора томасетовських. Чого моторедуктора і чого два, бо ну, якби вся проблема тут воздушне охлаждення, то есть або треба було б щось робити з подогрівом, придумувати. Ми вирішили використовувати два моторедуктора. Одного просто би не вистачало по мощності, по производительності. От іде далі подача газу. Тут дозатор газу, все це йде в воздушний фільтр, там роздваюється і непосредственно подача газу в сам карбюратор. От. Все якби лишилось в штатному місці. Стоїть кнопка переключення газ-бензин. Поставили краник, ну, електромагнітний, тобто, щоб постійно не перекривати подачу газу. Тобто, під сідушкою переключив, удобно, якби. Можна і перекривати, ну, вирішили так зробити. Ну, давайте заведемо на бензині, перекриємо бензин і
подивимося. Я правда не знаю, скільки там ще газу є, ну окей. Це працює на бензині, перекриває. Давайте перекриємо. Перекриємо кранник, ну і перекриємо електромагнітний, не знаю, ну і подивимося. Тобто бензина немає. Циліндр працює. Іменно цей циліндр працює. Працює. Ну, окей. Бензина нема. Дозатор. Так. Газуємо. І який розход в нього вийшов? Приблизно. Ну, МТ десь... Розход ніхто не знає, це секрет. Скільки Просто ви, їздять. скільки ви десь робили, в який бюджет? Іменно установки газу? Ой, я не пам'ятаю, це було вже 4 роки назад. Ну, в доларах десь там 100, 200. В доларах, ну, я не знаю, я думаю, там бюджет був на всю цю історію, ну, доларів 200, напевно. Наверно, десь так, може менше, може 180 там. Ну, я не пам'ятаю. Ну, тут є так само... Це робилось, опять же, це робилось не... Тут Це є... робилось не для, там, це не був якийсь бізнес-проект, це просто було цікаво зробити. Може колись ми зробимо проект бензопилка на газу. Хто за то, щоб ми зробили бензопілу на газу? А шуруповерт на газу зробив? Електро? Да. Ну все. Все, кажи, щоб підписувалися всі на канал. Кому інтересні наші проекти, наші якісь задумки, підписуйтесь. Ну, коли у нас вийде відео про БРДМ? Скоро. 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 БРДМ, опять же, це буде у нас вже там, я не знаю, який по счету, ну, не важливо. А, ми знов будемо ставити? Да, це БРДМ доробляється, ми будемо робити з нуля його. Тобто там можна буде побачити від А до Я. Буде круто, буде цікаво. Все, договорились. Що? Ти хочеш його зараз просто прогріти, Да, ну щоб не було. щоб потім, да, на відео було все нормально. Не позоритись. Понял. Круто. Ти не бачиш?
напротив.